перше, пояснити мають депутати і відверто, що за змова відбулася у зв'язку з податковим кодексом, якщо залишено, попри вимоги громадського суспільства, попри вимоги антикорупційних організацій, залишена корупційна схема відшкодування ПДВ. Залишена тими, хто за неї проголосував. Хто голосував, можна показати. Батьківщина, Самопоміч точно відходили, радикальна партія. Але далі негатив. Що робилося в кулуарах, чому вночі? Відповідь наступна. Залишили ручну систему ПДВ. Друге, 1,2 мільярда фінансування зняли з лікування наших людей, по які в ОТО і всіх, і профінансували на 1,2 мільярда що? ДУСю адміністрації президента. Скажіть це відверто людям. Друга причина, третя причина, чому відбувалося в кулуарах і чому так різко змінювались зрадницькі позиції. Бо відбулася корупційна змова найбільших спонсорів фракції, ті, хто проголосували, залишити схеми виведення грошей, викрадення за кордон. Чому я так заявляю? Тому що жодного офшору цієї влади і владної коаліції, особливо ті, хто формували уряд, а це не тільки Яценюк, це і БПП, жодна гривня, жодний долар, Євген, вдумайтесь, люди, не повернуто станом на кінець цього року назад в бюджет України. І висновок наступний. Це насправді було голосування як корупційна змова. Для того, щоб зберегти в тому числі всі корупційні найбільші схеми, особливо в оподаткуванні. Раз. Друге. Політична відповідальність лежить на всіх, хто проголосував. Тому що це насправді проголосувала зграя казнокрадів, яка і видала себе як коаліція корупціонерів. Але політична відповідальність за це, шановні, очищення, ідіть на дострокові парламентські вибори.